А чи можна поєднати непоєднуване? Що буде, якщо протилежне додати одне до одного? Усім привіт! Мене звати Катруся Палі. І я маю відповіді на всі запитання. Виявляється, все можна поєднувати. Ба більше, це створює нову неймовірну страву. І про таку ми поговоримо сьогодні. А назва її – Tartar Surf and Turf. Але розберімось цим поступово. Перш за все, що означає ось цей Surf and Turf? А це відносно новий рух у приготуванні їжі, метою якого є поєднання м'яса та морепродуктів. Зазвичай це поєднання лобстера чи креветки, але можна додавати і інші інгредієнти. Так, з цим розібрались. А як щодо тартару? Невже це соус білого кольору із зеленими домішками? І це не він. Тартар – це сире нарізане чи перемелене м'ясо, що подають з домішками. Найчастіше до нього подають цибулю, оливки та солені огірки. А їдять його так. Перемішуємо м'ясо з цими додатками, намазуємо хліб маслом і накладаємо на шматочок рублене м'ясо. До речі, сьогодні ми також будемо готувати цю страву, яку важко не замовити. І в цьому нам допоможе шеф-кухар львівського ресторану, який добре знається в своїй справі. Ми сьогодні з тобою приготуємо страву з яловичин. Це буде яловичий тартар. Ми його поєднаємо з креветками. Тартар – це дрібно нарізаний кубиком продукт. Він може бути з риби, з м'яса, з морепродуктів. Овочевий навіть готують. Сьогодні ми з тобою поєднаємо рибу і м'ясо. Це такий серфінтюр. Я наріжу креветки, я їх попередньо обшпарив кип'ятком. Нарізали нашу креветку і телятину. Тепер будемо їх заправляти. Почнемо з телятинки. До телятини ми додаємо соєвий соус, наша діжонська гірчиця в зернах. І ще ми туди наріжемо каперсів. Також ми туди наріжемо цибулю шалот. І трішки оливкової олії, щоб воно все гарно поєдналось. І це все гарно потрібно вимішати. Я ще поки доріжу перед чилі. Тільки сік лайм і оливкову олію, трішки соєвого соусу, щоб воно все поєдналося. Тепер це також треба гарно вимішати. Тепер зверху ми висипаємо нашу креветку. А ви також не знали, що назвою цієї страви раніше називали цілу країну? Саме так! Це вперше зробив король Франції Людовик IX, який порівняв грізне кучове військо татар-монголів, що сунуло зі сходу в Європу з назвою давньогрецького пекла – Тартаром. Після цього держава Кубілай-хана почала називатися Великою Тартарією. Це все дуже цікаво, але смак цієї страви неперевершений. Наступного разу, якщо не будете знати, що обрати, то замовте тартар. А з вами була Катруся Палі. До нових зустрічей. Па-па!